Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. обов'язково. Переможемо разом. Незабаром українці отримуватимуть третю платіжку за газу. Ні, зазначатиметься вартість отримання внутрішньобудинкових мереж як окрема послуга. За що саме будуть сплачувати українці в нові платіжці? З обслуговування газових мереж розповів голова спілка споживачів комунальних послуг Олега Попенко у Фейсбук. Українці обурені, адже ця схема та авантюра мало кому сподобалася, як і попередньо платіжки за транспортування газу це вже повна нісенітниця, але комусь потрібно заробити на народові у час війни. Один раз на рік спеціалісти повинні здійснювати візуальний огляд газопроводів. Перевірять наявність вільного доступу до них, стану пофарбування і кріплень газопроводу, наявність футлярів у місцях прокладання через зовнішні внутрішні конструкції будинку, стану ущільнення міжтрубного простору, очищають його від бруду та в разі потреби відновлюють його у багатоквартирних будинках. Один раз на Шість місяців, а саме до початку та після закінчення опалювального сезону здійснюється перевірка та герметичність з'єднань газопроводів та газового обладнання приладовим методом або мильною емульсією з усуненням виявленням витоків газу. Однак у приватних будинках та квартирах така опція здійснюється двічі. Річ а лише один раз на рік. Один раз на три роки, саме в міжопалювальний період, у багатоповерхівках випробовують на щільність під певним тиском ділянки газопроводів. А ось у приватних будинках та квартирах такі Бовання здійснюється лише тоді, якщо протяжність внутрішнього газопроводу становить більше ніж 5 метрів. Крім того, один раз на рік перевіряється працездатність запірних пристроїв, установлених на газопроводах. Здійснюється їх очищення під залишків, корозії, і мастила. Відповідно до вимог та рекомендацій заводів виробників, однак не рідше одного разу на рік здійснюється то газове обладнання, а саме, прочищення пальників та системи видалення продуктів згорання газу, регулювання режимів роботи, подача води, спа. Лювання газу, перевірка параметрів, спрацювання автоматики безпеки та відповідності робочого тиску перед газовими приладами, перевірка щільності газових комунікацій та усунення наявних витоків газу. Щороку одночасно з технооглядом газового обладнання здійснюється перевірка наявності тяги в димових та вентиляційних каналах. Також не річ одного разу на рік надавач послуг повинен перевірити належну роботу стаціонарних сигналізаторів загазованості приміщень. Законодавство надало право власнику обирати організацію, яка виключно на договірних умовах та на платній основі здійснюватиме роботи з обслуговування внутрішньобудинкових мереж, це може бути як місцевий облгаза, так і інші організації, які на це отримали відповідні дозволи. Однак, поки що тарифів на роботи з обслуговування внутрішньобудинкових мереж немає, їх має встановити та докладно розписати НКРЕКП. Але зараз усе це в процесі лише саме нацкомісія займається розробкою типового договору і тарифів на Таке техообслуговування нагадаємо у наслідок впровадження ринкових реформ. Вартість газу була розбита на дві складові постачання газу та його розподіл. Відповідно, з 2020 року українцям почали приходити дві платіжки за постачання газу. Це власне вартість газу, яку зараз майже всі платять нафтогазу та за розподіл газу за його доставку до будинків споживачів, яку здійснюють облгази. До зустрічі друзі ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.